Друзі, вітаю! З вами Максим Залізняк на першому технічному каналі харчової промисловості. Сьогодні у нас випуск буде складатися знову з кількох частин. На початку я дам відповідь на найбільш цікаві ваші запитання. Буде нагородження призом, на мій погляд, саме оригінальне з них. От. Далі поговоримо про серйозні речі, а саме скільки сиру можна виробити з однієї конкретної кількості молока. Взагалі ця цифра варіюється, чи як деякі крафтовики думають, і навіть промислові технології, що це є константа. Ну і не забувайте, що на нашому каналі ми не рекламуємо жодного виробника, крім власної торгової марки, яка абсолютно має невеличкі обсяги, вона елітна і пропонується за високими цінами справжнім поціновувачам, не більше того. Для цього вам треба зайти на сайт Золотої лінії, замовити продукцію. І нагадую, що на сьогоднішній день у нас забезпечені 4 види сиру з 5 завдяки нашій новій торговій марки Family Cheese. Зеньорський район, село Немирож, сім'ї Фесенків. Але перед тим, як перейти до озвучених тем випуску, я хочу оприлюднити власну заяву. Нагадую вам, що головною проблемою сучасної молочної галузі України є невідповідність між цінами на молоко-сировину, яке надходить на українські молочнокомбінати, з сировиною молочною, яка надходить на комбінати Європи. Зачитую вам останні дані. Якщо у першій половині 2021 року закупівельні ціни на молоко-сировину гатунку екстра в Україні були практично ідентичними із середніми цінами в ЄС, це неправда, тому що, я вам пояснював, звіряються ціни за базисні одиниці жиру і білка. У нас базис нижчий і по білку більше ніж на 10% і по жиру. Відповідно, в першому півріччі середні ціни були в Україні дорожчі на 10-15%. Читаю далі. То у другій половині вони стали суттєво перевищувати європейські ціни в серпні на 7%, в вересні на 8%, у жовтні майже на 12%. Зокрема, у Польщі понад 18% більш низька ціна, у Латвії майже на 23% нижча ціна, у Білорусі майже на 31% нижча ціна. Це означає, що в перерахунку європейські країни, крім Білорусі, це ті самі 30%. Тобто молоко в Європі на 30% і більше дешевше за українське. Ще раз заявляю, така ситуація не може продовжуватися довго. За рік ви не побачите половини комбінатів, які виробляють продукцію сир-масло. Їх замінить продукція польська і європейська, якщо нічого не робити. Ситуація абсолютно революційна, тому, панове капіталісти, якщо ви володієте заводами і не хочете їх втратити, єдиний ваш варіант – це вже виходити на вулиці і виводити свої колективи. Вивалювати так само, як в Європі. Ніяких насильницьких дій. Мирний протест. Я думаю, що де-небудь 200 тонн коров'яків, вивалених під Кабміном і Офісом Президента, за своїм, знаєте, цим захопом чудових, можливо, заставлять урядовців хоч пальцем у палець ударить і щось робити для нашої промисловості. Пам'ятаєте безсмертну цитату Єжелєца? Ми думали, що досягли дна, і тут нам знизу постукали. Ви знаєте, я пам'ятаю кризу 2008 року, коли були дуже песимістичні настрої, і за рахунок високого професіоналізму, працівників, менеджменту, технологів, ми витягували підприємство за підприємством. І ми пройшли цю кризу, і нарощували далі обсяги. Ви знаєте, ми зараз виконуємо аудит з Ласюріно на одній дуже відомій українській компанії, на холдингу об'єднанні. І той рівень професіоналізму та системність менеджменту, яка досягнута на цій компанії, незважаючи, можливо, на якісь недоліки там з виробничим обладнанням, з якістю сировини, вони, ну, найвищі, можливо, в Європі. Це прекрасні колективи і найвищого рівня технології. І у мене серце обливається кров'ю, коли я розумію, що навіть їх професіоналізм зараз не здатен витягти наші провідні компанії із тої дупи, куди ми всі скочуємося з кожним днем все швидше і швидше. Коли ми досягаємо на черговому інноваційному витку оцих от 1-2-3% оптимізації за рахунок якихось надзвичайно глибоких інновацій, як для молочної галузі, звичайно, не як для фізики. І ми пишаємося ними і дивимося на наші ефекти, і розумієте, все це перекреслюється оцею перевагою в 30-40% по вхідній сировині. Ми не складаємо рук, але, ви знаєте, безнадія, вона поступово переповнює галузь. Тому, виходячи із вище наведеного, відстоюючи інтереси українців, українських виробників і захищаючи продуктову безпеку своєї країни, пропоную. Перше. Перейти від пустопорожніх балачок на форумах молочників до реальних дій. А саме, масових акцій
протесту проти бездіяльності уряду і президента країни в розвалі нашої економіки, зокрема харчової галузі України. Висвітлення в засобах масової інформації на всіх рівнях, незважаючи на олігархічну приналежність цих самих каналів, за гроші, які ви маєте зібрати з підприємств, висвітлення проблем галузі, яка волає про порятунок, якої не стане, можливо, вже за рік-два взагалі. Третє і останнє. Вже 24 листопада на найближчому форумі молочників створити комітет порятунку молочної галузі України і чіткий план дій, що стосується не перемовин з Кабінетом міністрів в першу чергу, а ще раз засобів масового протесту і висвітлення проблем у засобах масової інформації. Населення України має знати, що його продуктова безпека під загрозою. Кожен українець має зрозуміти, що знищення власної харчової галузі, яка на сьогодні є одною з найбезпечніших у світі, я про це неодноразово розповідав, призведе виключно до імпорту іноземних продуктів харчування, як правило, менш якісних і більш небезпечних, до загрози здоров'ю нації, наших дітей, нашого майбутнього. Ви можете розраховувати на мене в перших рядах з величезним плакатом. Дуже важливо розуміти, ми йдемо не проти, як казала легендарна мати Тереза, ми йдемо за наше право працювати на своїй землі, за наше право виробляти смачні і корисні продукти, за наше право бути, а не бути знищеними на догоду іноземним урядам. Ну а тепер переходимо до відповіді на ваші питання. Я вам дуже вдячний за ці питання, тому що ваші питання і наші відповіді – це є сенс існування каналу. Якщо вам цікаво отримати відповідь на будь-яке ваше питання в рамках харчових технологій, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк, якщо відповідь не подобається. Я щасливий, що познайомився з багатьма прекрасними однодумцями, які, якби зі мною працювали, були б точно соратниками. От одна з них – це пані Олена Міхеєва. Вона тримає власних корів і радиться з питань виробництва сиру кисломолочного. Дуже багато питань задавала. Зараз наступні. Я виробляю сир кисломолочний із непастеризованого молока, власного, від власної корови. Відповідно, для того, щоб вихід з сиру кисломолочного був більший, чи можу я додати хлористий кальцій? Друге питання. Чи має сенс додати сичужний фермент? Це і саме по собі питання класне. І по сумі ваших питань, пані Олена, я дуже хочу вас нагородити подарунковим набором сиру «Золота лінія». І надішліть, будь ласка, адресу найближчої нової пошти, і ми вам відправимо ваш подарунок. А відповідає вам Леся Юрійна Поліщук. І так, кальцій грає ключову роль в утворенні гелю. Гелем називаємо цей згусток, так, сирний чи творожний, то що сир кисломолочний, знизу сироватка, зверху згусток. Тому після того, як молоко пастеризується, наприклад, на підприємствах великих, кальцій випадає на пластинах пастеризатора. Для того, щоб збагатити його знову кальцієм, і щоб він не виходив з згустку, додають дійсно хлористий кальцій, деякі пишуть, що це затверджувач. Таким чином нормують баланс кальція в сироватці і в цьому гелі, в згустці, і добиваються більшого виходу. Тому Леся Юрина рекомендує вам попробувати дозу 5 грам на 100 літрів, відрахуйте самі хлористого. Скажімо, сироби використовують від 20 до 40 грам на 100 літрів молока. І дуже важливо розуміти, що передоз хлористого кальцію може привести до гіркоти в продукті. Швидше за все у вас буде ефект, але він буде незначний. Чому? Тому що ваше молоко не пастеризувалося, і тому, якщо корма корови були збалансовані і правильні, то в принципі кальція повинно бути досить уже в молоці. Ну і з приводу сичужного ферменту. Дивіться, насправді теж відповідь неоднозначна. Застосування сичужного ферменту точно призведе до більш грубого зерна, і ваш сир кисломолочний органолептично зміниться. Щоб ви розуміли, в ДСТУ, в радянських ГОСТах, це вже я від себе додаю, був і сир кисломолочний, скажімо так, сичужний, і сир, який сквашували за допомогою просто молочного кисломолочного бродіння. Це трошки різні сири, будь-який дегустатор відрізнить його за методом виробництва. Тому, якщо
і робити якісь зміни, то, звичайно, спробуйте для себе, скуштуйте, якщо ваші споживачі погодяться на нього, то чисто теоретично сичужний сир кисломолочний, він може мати трошки кращий вихід за рахунок оцього більш резинового упругого зерна. Ще кілька питань від наших глядачів. Добрий день, Настасія П. Відіть нагляд на процес производства дуже цікаво, обов'язково показуйте. До речі, в наступному випуску, якщо буде час, я зняв, покажу вам обсушку сира. Це коли оце утворюються ці манюсінькі зернята по 4-5 мм, які потім і стають, власне, у формах сиром. У мене є вопрос. Недавно появився новий продукт ТМ Галичина – кефір ложковий, по составу не відрізняється від звичайного кефіру, але при меншій жирності навіть більш густий. Как в рекламе взболтать и налить у меня не получилось, все равно выпадало из бутылки с густками. Объясните, пожалуйста, как получать такой густой кефир? Какой-то секретный загуститель, иначе чем объяснить такую густоту? Прочитала всю этикетку, сравнила с обычным кефиром, никакой разницы, а продукт совершенно другой, непонятно. Відповідь дуже проста, це кефір термостатний. Деякі виробники, там, Молокія називає його густий, а от Галичина назвала ложковий. Таким чином диференціювалося із двох пальців. От, значить, секрет полягає в тому, що суміш, яка потім стане кефіром, розливають в кінцеву тару, в ті самі пляшки або баночки, і витримують при певній температурі, тобто термостатують. Відповідно, оцей згусток, який утворюється, він не розбивається в процесі транспортування, і ви його можете їсти ложкою, на відміну від, скажімо, резервуарного кефіру. При повній ідентичності, як правило, свого складу, ви можете бачити його на етикетці, ці продукти мають абсолютно різну органолептику, а саме густоту. Так, Павло Шпак, доброго дня, чи буде прозущене молоко, багато виробників, етикеток, зверніть особливу увагу на риску, там легко сховати не молоко. Так, це абсолютно правда, у нас були випуски на каналі прозущене молоко, я розповідав і про технологію виробництва, у нас був дегустація була виробників, розповідали про різницю згущеного молока, навіть того самого Первомайська із хлопчиком, яке вони роблять під своєю торговою маркою і під маркою торгової мережі. Там була різна якість, однозначно. Тому звертайте на це увагу, дивіться випуски на каналі, ну а найближчим часом постараюсь робити чергову дегустацію згущеного молока. Друзі, нагадую, що минулого разу я оголосив про те, що у нас є дві вільні вакансії. Одна дуже серйозна, Леся Юрна готова взяти асистента у навчання і приготувати за 2-3 роки повноцінного технолога. Людина має бути готова до відряджень численних, до проживання поза великими містами і сподіваюся, що найближчим часом вона стане найкращим технологом в маслі і сирі, як мінімум. От Тейлер Круф, він питає, чому вимога до цієї людини саме 20-25 років? Ну, слухайте, окей, розширюємо до 30 років, але мені важливо, щоб у цієї дівчини або у цього молодого чоловіка був незашорений мозок, щоб можна було вкласти знання в світлу голову. І, крім порядності, дві вимоги. Бажання уміння вчитися, бажання уміння працювати. Крапка. Також нагадую, що у нас було оголошено ще одну вакансію. Якщо є якийсь пенсіонер, пенсіонерка або студент, який проживає в гуртожитку недалеко від Одеської площі в Києві, район Теремків або Феофанії, то ми запрошуємо його на підробіток, скажімо, складальником замовлень для інтернет-торгівлі з нашого магазину сайту «Золота лінія». З питаннями на сьогодні все. Тепер кілька слів про ключові оптимізації, інновації, які можливі, на мій погляд, якими займаюся я і моя чарівна Леся Юрівна, головний технолог, на підприємствах, де ми здійснюємо аудити, консалтинг. В першу чергу, це, звичайно ж, збільшення виходів продукції з, скажімо, стабільної кількості молока. Насправді, у більшості випадків це досить просто. Я зараз покажу вам кумедне відео, яке мені Метр Чекалкін переслав, воно там довге. Про дядька-крафтовика, який у себе в Закарпатті, він бувший там поліцейський чи міліціонер, він забабахав невеличку сироварню і успішно продає цей сир по санаторіям Закарпаття. Якби цих санаторіїв не було, я думаю, що у нього були величезні проблеми, але санаторії є, дядько до них сир постачає по знайомству і навіть екскурсії вводить до себе на виробництво. От послухайте, що цей дядько каже. Від сиру з коров'ячого молока він до цілому світі однаково. Ти хоч з бубнами більше, хоч хоробот крути, але 10 літрів коров'ячого молока – це 1 кілограм твердого сиру. Твердого 10 літрів коров'ячого. Тому що з 10 літрів коров'ячого творогу, наприклад, буде набагато більше. З 10 літрів козячого – 1,5 кілограма. З 10 літрів овечого – 2, може, більше. Але вівця скільки дає? 200.
200 грам, 250. Кузок лисяк називали. Корова бідняка. Менше місця займає, менше корму споживачі і молоко. Погодьтесь, дядько прикольний, харизматичний, цікаво розповідає. І то, що менше половини того, що він плете, відповідає дійсності, вже нікого не хвилює. Ну, прикольно піти до нього в каземат, там, сиру поїсти і от такого веселого дядька послухати. І вже неважливо, що більше половини того, що він розповідає, не відповідає дійсності. Дядько плутає твердий сир з напівтвердим. Не знаю, там, Хорватію з Сербією. Щось там... Чуш якусь молотить про молоко віслиць і молоко матері. Але слухайте, як він це робить впевнено. Хоч так і хочеться йому вірити, якби не знав. Тому поки рівень знань деяких технологій такий, як у цього дядька, я думаю, у нас з Лесею Юрівною не початий край роботи, а ми працюємо на рівні все-таки складу білків і технологічних нюансів процесу. Тому всі ви вже пам'ятаєте з попередніх випусків, що оці от 20% сивороточних білків – це є наш ресурс. Якщо ми за рахунок більш високої температури пастеризації, зміни режимів обробки, зможемо хоча б кілька відсотків сивороточних білків приліпити до білків казеїну, ми маємо вже величезний ефект на обсягах. Інший момент – це якість сировини і якість процесів, що доводять молоко до ванни. Щоб ви знали, якщо у вас високі соматичні клітини, тобто гній, і високе бактеріальне забруднення, то, не повірите, білок навіть за той день, за півдня, який він готується до сквашування в сироготовлювачі, він буде втрачати казеїн, і цей казеїн буде перетворюватися на сивороточні білки. Або легендарний приклад наших друзів з Гадяча, який зараз вже зупинився і стоїть, хто не знав. Гадяч сир стоїть. Банкрут. А колись він відправляв тисячі тонн сиру в ту ж саму Росію. Так от, забавний епізод, коли на Гадяч приїхала комісія з Росії і не дали їм сертифікат на відвантаження дозвіл в Росію, тому що ці люди інноваційно ліквідували камери обсушки. Для старих сироробів це нереальна задача. А за рахунок догляду і нових параметрів по pH розсолу, вони добилися того, що сир, який виймається з розсолу, пакувався в плівку там через 15-20 хвилин. Це унікальне досягнення, яке зараз ми пропонуємо всім діючим сиркомбінатам, як виявляється, навіть не половина сирзаводів цю технологію володіють. Я з'їв час на дегустацію плавсирів, я вам обіцяю, що плавсири всі закуплені, і наступний випуск 100%. Це буде дегустація плавсирів, не тільки порівняльна плавсир під торговою маркою виробника і плавсир під маркою мережі, а і всіх виробників України рейтинг. На жаль, нам не вдалося закупити торгові марки Глобино і торгову марку Вись, але більшість значних виробників присутня, і ви отримаєте перший професійний рейтинг нарешті після 3 дегустацій, раз на півроку ми дегустуємо, плавних сирів України. Методика та сама, що по маслу, так що чекайте наступного випуску, повних вам смачними сирами холодильників. З вами був Максим Залізняк на каналі «Сир назавжди». Переможемо, па-па!